понеділок, 25 лютого, деталі на 34-му каналі, у студії Лейла Басова. Напилася та забула про дитину. У Дніпрі поліцейські забрали малюка у багатодітної матері. Патрульних викликали сусіди. За їхніми словами, жінка постійно випиває. У квартирі поліцейські побачили голодне та у брудному одязі немовля. Його передали медикам. З'ясувало, що це п'ята дитина 28-річної матері. Від трьох старших вона відмовилась. Четвертого забрала соцслужба. Життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує. Інформацію про неналежне виконання батьківських обов'язків передано у ювенальній превенції. У Дніпрі перекинулась вантажівка. Аварія сталася на перехресті вулиць Січових Стрільців та Святослава Хороброго. Попередньо відомо, в авто відмовили гальма. Машина знесла світлофор і перевернулась. Кабіна повністю зім'ялась. Ані водій, ані пасажир не постраждали. 10 врятованих від вогню, з них 2 діти. Пожежа сталася у Павлограді, загорілося у квартирі на першому поверсі 5-поверхівки. Через сильне задимлення у під'їзді надзвичайники виносили людей на руках та знімали за допомогою драбин. Наймолодшого 2-річного хлопчика витягнули з 5-го поверху. Пожежу площею 40 квадратних метрів гасили майже 2 години. Внаслідок цієї пожежі було госпіталізовано 4 особи. Це 3 жінки, 1 дитина 2004 року народження. Одна жінка наразі знаходиться в реанімації. В області від вогню за останній тиждень загинуло 7. Дніпропетровщина – лідер з пожеж в Україні. Кажуть, рятувальники. Лише з початку року стало 715 загорянь. 48 людей померли, 39 врятовані. Пішов рибалити і не повернувся. У селі Миколаївка 65-річний чоловік потонув у річці. Тіло знайшли за 20 метрів від берега. Інший випадок стався у Павлограді. Мертву рибалку у водойми ще побачив поліцейський. Нині шукають родичів загиблого. Військовий експеримент під наглядом президента України, Польщі та Литви днями виїхали у Люблін. Там перевіряли, як готують солдатів у міжнародній бригаді. Нагадаємо, це перший мілітарний проєкт 3 країн. Навчають військової справи інструктори з НАТО. У усього службу проходять 4000 солдат, 500 з яких – українці. Лише за останній рік для них провели десяток потужних навчань під егідою Північно-Атлантичного альянсу. Я хочу вам відкрити ще таємницю, що і інші наші сусіди дуже уважно вивчають наш позитивний досвід і виходять з пропозиціями по створенню аналогічних бригад за участю інших держав. Я дуже вітаю це і думаю, що це ще одне підтвердження, наскільки ефективний, наскільки позитивний є цей досвід. Для нас, європейців, дуже важливо бачити і знати, що Україна залишається на дорозі боротьби. Ми підтримуємо Україну на цьому шляху. Маєш борг, вимкнуть воду. З 1 травня Дніпроводоканал відключатиме тих, хто не платить, повідомляється на сайті підприємства. Натомість сусідам боятись не варто. Зневоднюватимуть тільки квартири боржників. Постачання поновлять, щойно розплатяться за послугу. Пам'ятник до дня народження. У Дніпрі відкрили погруддя Лесі Українки. Монумент вагою у 500 кілограмів встановили біля 129-ї фізико-математичної школи у Придніпровську. Автор скульптур – Дмитро Молярчук з Тернополя. Над роботою працював кілька місяців. Церемонію відкриття погруддя приурочили до 148-го дня народження письменниці. Творчість Лесі Українки ми почали вивчати ще у молодших класах. Нам багато розповідали, це видатна письменниця українського народу, вона завжди боролась за незалежність. Мій улюблений вірш Лесі Українки – це «Хотіла б я піснею стати», тому що, мені здається, він так, ну, найбільше мені по душі. Пам'ятник, повна вартість його десь близько 56 тисяч, 40 тисяч виділила Самарська районна в місті Дніпрорада на сесії. Це на погруддя Лесі Українки. Інші кошти – це залучені кошти мешканців нашого району. І це всі новини у випуску. Наступний о 18:30. Наш сайт 34.ua. Залишайтесь з деталями.